Пленарне засідання середи 27 липня розпочалося з розгляду кадрових питань. Народні депутати підтримали кандидатуру народного депутата від фракції «Слуга народу» Андрія Костіна, яку запропонував президент України на посаду Генерального прокурора України. Пан Костін повністю відповідає тим вимогам, які висуває Конституція, закон України про прокуратуру на посаду Генерального прокурора України. Всі матеріали, необхідні для розгляду Верховної Ради України, подання президента про призначення на посаду Генерального прокурора пана Костіна надані. Прошу підтримати подання президента і надати згоду на призначення президентом України пана Костіна Андрія Генеральним прокурором України. Наш спільний обов'язок – забезпечити невідворотність покарання для кожного, хто вчинив воєнний злочин, а особливо для представників політичного та військового керівництва Російської Федерації, які віддавали накази на вторгнення в Україну та надалі організовували і контролювали ведення бойових дій. Бо від зухвалих обстрілів військовослужбовців Російської Федерації кількість жертв і знищених об'єктів цивільної та критичної інфраструктури стрімко зростає кожного дня. І ми маємо припинити цей терор та геноцид української нації. Призначення генпрокурора активно обговорювали і в кулуарах парламенту. Перше, кандидат на посаду генерального прокурора підтвердив, що саме він у випадку призначення буде призначати керівника САП. Це надзвичайно важлива і позитивна новина, бо таким чином знімаються будь-які спекуляції щодо легітимності процедури, точніше завершення процедури призначення керівника САП. Бо в законі написано, що це має бути саме генеральний прокурор, а не виконуючий обов'язки. Пан Костін це розуміє, і мені особисто він підтвердив, що саме він у випадку призначення буде завершувати процедуру, цю епопею, я б сказав, призначення керівника САП. Це надзвичайно важливо. І друге важливе питання, яке ми з ним досить детально обговорювали, це воєнні злочини. На жаль, попередні місяці там комітет правоохоронної діяльності, не можна сказати, що був дуже активним з цим питанням, не можна сказати, що у нас була активна співпраця з Офісом Генерального прокурора за попереднього керівництва Генеральної прокуратури. Але сьогодні була досягнута абсолютно принципова стратегічна домовленість, що незалежно від партійних уподобань, якихось там політичних поглядів, ми всі разом працюємо на одне, на притягнення воєнних злочинців до відповідальності через інструменти міжнародного кримінального права. Фракція «Батьківщина» не буде підтримувати кандидата на посаду генерального прокурора України. В той же час ми чітко розуміємо, що це прерогатива президента України за Конституцією. Саме він має право внести кандидатуру до сесійної зали Верховної Ради. Сьогодні український парламент призначив народну депутатку Ольгу Совгирю суддею Конституційного суду України. Таке рішення підтримали 293 народних обранця. Усе моє професійне життя, передусім як науковця, було нерозривно пов'язане саме із конституційним правом, конституційною юрисдикцією та діяльністю Конституційного суду. На цей час я доктор юридичних наук і професор кафедри конституційного права Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також я народний депутат, заступниця голови Комітету з питань правової політики та голова підкомітету з питань політичної реформи та конституційного права. До обрання народним депутатом я також входила до складу Науково-консультативної ради Конституційного суду України. Мій доробок у сфері конституційного права складає понад 120 наукових та навчальних праць, переважна частина із яких пов'язана з питаннями саме конституційної доктрини та конституційної юрисдикції. Яким ви бачите майбутнє Конституційного суду? Зокрема, у руслі його запланованого реформування. Майбутнє Конституційного суду я бачу в прозорих процедурах його діяльності. Робочою групою під моїм головуванням було підготовлено проект закону про конституційну процедуру, який, я сподіваюся, найближчим часом буде винесено на розгляд парламенту. Парламентарі досить активно ділилися своїми думками щодо майбутньої роботи новообраної судді. Ми сподіваємося, що Конституційний суд повноцінно відновить свою роботу, відповідно, буде так само розглядати ті конституційні подання народних депутатів, громадян України, які сьогодні, ну, скажімо так, актуальні на порядку денному стоять. Передбачувана атмосфера, що все-таки оберуть
кандидатку від монобільшості. Для цього вже є відповідні голоси. Ми теж їй бажаємо успіху, бо суддя Конституційного суду – це відповідальна дуже посада. Пані Совгиря, вона є представником в Конституційному суді і вона вже працює, знає специфіку роботи, є правником. І надіємося, що нарешті Конституційний суд вже більш докомплектований, запрацює і зможе обрати голову Конституційного суду, бо поки що це не вдається. Більшість документів, що розглядалися цього дня, були ухвалені в першому читанні. Зокрема, перспективу стати законом отримав законопроєкт щодо грошового забезпечення окремих категорій громадян. Також Верховна Рада України заборонила приватизацію оборонних підприємств, які виготовляють зброю. Цей законопроєкт підтримали 227 нардепів. Ухвалений документ не дозволяє приватизацію підприємств з виготовлення та ремонту всіх видів зброї, що перебуває на озброєнні ЗСУ та інших військових формувань. Треба було би проаналізувати головні якби недоліки діючої системи, що треба виправляти для того, щоб справді приватизація зрушила з місця. Адже якщо взяти аналітику, що відбувається в нашій країні з приватизацією, то її майже не відбувається. Чому не відбувається? Тому що дуже часто на один об'єкт декілька конкурентів, які потім подають позови до суду щодо неправомірності там чи порушень при проведенні конкурсів. Тобто воюють між собою, від цього страждає держава. Парламентарі проголосували і за звільнення від візового мита товарів, які використовуються для забезпечення зберігання та завантаження і розвантаження зерна та олійних культур. На думку народних депутатів, ухвалення даного документу допоможе вирішити проблему забезпечення належного зберігання сільгосппродукції. Зараз формується координаційний центр в Стамбулі. І готуються кораблі, які прибудуть на нас на завантаження, також в трьох портах, які будуть відвантажуватися, готується вся техніка та обладнання. Здійснювати контроль за цим всім буде і має нести повну відповідальність згідно угод, як турецька сторона, так і ООН, і, в принципі, на українських фермерів, бо багато хто задає питання зі сторони безпеки, впливає чи ні, по ідеї ні, тому що покупець же має страхувати вантаж і українські аграрії отримувати кошти вже при відвантаженні. Підтримали і заборону на період військового стану примусового виконання рішень щодо стягнення з фізичної особи заборгованості за житло та комунальні послуги.